на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100» на студійному годиннику 7.44 хвилини. Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 7692-40, код нашого міста 0512. Сьогодні на календарі 29 вересня, сьогодні відзначається Світовий день серця. Як зрозуміти, що у людини серцевий напад та що робити? Сьогодні про це будемо розповідати з гостями нашої студії. Сьогодні до нас завітали інструктор з першої допомоги Товариства Червоного Хреста Павло Бузнік. Я вітаю вас. Та автор проєкту «Безпека та відповідальність» Ігор Зосімов. Вітаю. Я вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, наскільки дійсно важливо зрозуміти, що ось у людини серцевий напад і через які причини? Прошу. Добрий ранок. Це дуже важливо. Саме чому? Взагалі-то чому відзначається цей день? Тому що серцево-судинні захворювання – це причина смертності номер один в світі. Від них щорічно помирає біля 18 мільйонів людей. Це саме у світі, правильно? У світі, так. Щорічно. Це дуже вражаючі дані. І ця цифра щороку збільшується, і вчені кажуть, що у 2030 році вона досягне майже 23 мільйонів щорічно. А які причини ось того, що статистика, вона все ж таки показує, що підвищуються ризики серцевих нападів та інших хвороб серцем, і яку вікову категорію найбільше охоплює? Ну, якщо раніше, я так розумію, що це охоплювало більш людей поважного віку, то зараз і серед молоді часто трапляються серцеві напади. Так, і це передусім пов'язано з тим, що багато людей зневажливо відноситься до свого здоров'я та веде не дуже здоровий образ та життя. Тобто я так розумію, що ось тютюнопаління, алкоголь якраз це в першу чергу основні такі ризики. Ну, взагалі-то кажучи, чому торкається це питання і молоді також, тому що молодь забула, що таке фізкультура, що таке спорт, що треба займатися собою, що треба поважати своє тіло, здоров'я і насамперед піклуватися про себе. Я кажу з молоду, тому що наше здоров'я – це ресурс, на жаль, вичерпний, і з роками ми, ну, теряємо свої якісь там властивості, так, і якщо ми з молоду будемо за собою слідкувати, там займатися фізкультурою, будемо не палити, не вживати алкоголь, наркотики, будемо в якомусь там правильному режимі харчуватись, будемо харчуватись правильно, раціонально, там, ну, і слідкувати за собою, там, вчасно ходити там до лікарів, до якихось цих там планових стежень. Тобто це комплекс заходів, перепрошую, що прибив. Це комплекс заходів, яких треба вживати для того, щоб зберегти своє здоров'я і там до. Мені здається, що з приводу фізкультури, то зараз за час карантину багато миколаївців навпаки зробили це, скажімо так, модною тенденцією і почали заохочувати ще й інших. Але ось якщо ми говоримо, потрібно так займатися фізкультурою та своїм здоров'ям з молоду, так? А якщо ось людині вже 40 років, там за 40, хоча в нас, до речі, вік молодий вважається від 18 до 45 за офіційними даними, так? Але все ж таки, ось це не про 20 років, не про 15, не про 18 ми говоримо. Вже там 50-40 і людина вирішила таки займатися фізкультурою. То наскільки вона зможе, скажімо так, уникати цих ризиків від серцевих захворювань? Ну, ви знаєте, я можу поставити вам в приклад таку страну, як Китай. Там і багато людей, які переважають там поважний вік, вони там дуже довго живуть, і тому що це є образ життя. І, ну, неважливо там, коли ти почнеш займатися там фізкультурою або спортом, і можна і в поважному віці почати займатися. Повинна бути правильна мотивація і погляди для того, щоб змінити свій образ життя і долучитися до здорового образу життя.
слідкувати за собою, почати там. Ну, це не важливо коли. Взагалі треба просто почати мати в собі сили та наснагу, щоб робити щось краще для себе. Окрім того, ви ще зазначили, що необхідно систематично перевірятись у лікарів, правильно? Так, так. Наскільки систематично? Ну, це я думаю, що Павел. Прошу. Що важливо? Важливо знати свій тиск та рівень цукру в крові. Це дані дозволяють орієнтувати себе, в якому стані ваше серце та взагалі ваше самопочуття в цьому плані. Ну, чітких якісь даних немає, але якщо це раз на рік чи раз на півроку, це не буде вам зайвим. Ну, я думаю, що це, мабуть, все ж таки залежить від віку, так, якщо ми говоримо, то з молоду, то, мабуть, все ж таки раз на рік можна, так? І ось ви говорите, що має бути у людини робочий тиск, але, наскільки мені відомо, то у кожного віку теж свій робочий тиск, і для когось нормальним тиск є, коли ось людина страждає на гіпотонію, так, і в неї робочий там до 110, вона відчуває там навіть при 90 себе добре, а для когось 130, ось для того ж гіпотоніка, для них це вже багато. А для когось, якщо ми кажемо про гіпертоніків, то це вже нормальний тиск. Ну, розумієте, в цьому випадку можу сказати наступне, що от саме для цього, щоб взагалі розуміти, хто ти, або гіпотонік, або гіпертонік, то треба нарешті прийти до лікаря. Діагноз. Самому собі не встановлювати ці так, діагнози, так, тому що взагалі, якби в нас культура відвідування лікарні, це вже коли все край, все, я вже помираю. Ой, а може ще я не піду, може мене попустить. Ну, кажуть, що це в нашому менталітеті. Звісно, так це і є. Поки щось негативне не трапляється, ми не наважаємося на те, щоб відвідати лікаря. Ну, це ми з вами говоримо про себе, так, про своє здоров'я. А якщо говорити, наприклад, людина їде, так, і бачить, що ось іншій людині поруч погано. І як зрозуміти, що це дійсно серцевий напад, і як то допомогти? Тому що важливо, якраз, мені здається, не тільки не допомогти, а ще й не нашкодити, в першу чергу. Так, в першій допомозі своя безпека, да, безпека постраждалого – це в пріоритеті. Що стосовно, як розпознати? Так, ознаки серцевого нападу. В першу чергу, що треба зробити? Спитати, як саме себе почуває постраждалий. Де в нього болить? Як правило, це серце в області грудної клітини. Це тягнучий, давящий біль за грудиною, який може віддавати в шелепу, в шию, в ліву руку. Тобто така ниюча біль, правильно? Ниюча чи давляча така. Вона має такий характер саме, як тягнучи чи давячи. Також це холодний піт, це дуже часте дихання. Що ще може відбуватися? Запаморочення. Всі ці ознаки можуть казати нам, що ми маємо справу з серцевим нападом. А яким має бути мовлення у цей час людині, який погано? Не треба орієнтуватись на мовлення. То при інфаркті правильно ми орієнтуємось на мовлення? При інсульті. Інсульті. Зараз ми говоримо про серцевий напад, або, як ще кажуть, інфаркт. Ну, аби не сплутати, все ж таки потрібно розмежовувати. Так, обов'язково. Далі, що треба робити? Якщо один з цих симптомів, чи два, чи більше, ви бачите, треба негайно викликати швидку допомогу. Що треба зробити? Зателефонувати по номеру 103 та розповісти диспетчеру, що відбувається, де відбувається і з ким. Тобто, людини погано, я маю підозру, що в неї щось з серцем, де, по такій-то адресі, хто це, який його вік, яка його стать, як він себе відчуває. І казати, приїжджайте
якомога швидше. Ну, це, мабуть, потрібно робити якраз дуже швидко та оперативно, і бажано, щоб якраз одна людина телефонувала, інша якраз дізнавалася про ці ознаки і одразу повідомляла у диспетчерську швидкої допомоги, правильно? Да. Ну, взагалі, перепрошую, переб'ю. Взагалі-то це краще, коли ти працюєш командою, коли є люди. Але не завжди так буває. Досвідчені. Не завжди так буває, ми до цього йдемо. От, тому і проводимо курси і долучаємо до цього багато людей, які так чи інакше пов'язані з, ну, або в силу своїх професійних обов'язків. Або просто пересічні громадяни, яким не байдуже там життя своїх там рідних, близьких чи якихось там перехожих людей. А і чим більше буде людей, які досвідчені, які як знають, як правильно надавати першу допомогу, то тим буде безпечніше. Насамперед, на самих. Так, ось наразі так ви зазначили, що ви проводите курси. Так, що ви можете сказати про миколаївців? Наскільки вони володіють цими навичками, особливо, коли вони приходять, правильно? Тобто вони хоча б володіють елементарними знаннями? Взагалі-то, спираючись на досвід проведення таких курсів, я можу сказати, що багато людей до певної міри не розуміють, коли вони приходять. Тобто дуже але ж вони приходять певною метою та мотивацією. Так, з метою та мотивацією, так. Але курс дуже насичений, дуже багато інформації. Ось, тому що ми торкаємось не тільки питань там серцево-судинних реанімації, надання першої допомоги при сердечно-судинних захворюваннях, а ще й там, ну, більш курс, ніж тільки ця тема. Але попит є, люди приходять і багато різнопланових людей, які там з різних сфер діяльності. Я ж казав про те, що для когось це там і поліцейські, і рятівники, і для когось це, ну, взагалі там перший досвід таких курсів. Попит є. Пане Ігор, і нас не так багато часу перепрошую. Залишається, але хочеться все ж таки дізнатися. Ось пан Пафло зазначили якраз про те, що варто зрозуміти за ознаками, так, що є в людини серцевий напад. А що може ця людина, якщо може все ж таки, вона володіє цими навичками, зробити для людини, який поганий, який визначає, що серцевий напад, до приїзду швидкої? Не завжди буває так, що швидка може, ну, швидко приїхати. Так, що ми робимо? Ми викликали швидку далі. Просимо людину зайняти зручне для неї положення. Або якщо вона лежить на животі, перегорнути її на спину. Далі намагаємося послабити її одяг. Гудзики, блискавки. Для чого? Щоб йому було легше дихати. Далі, якщо це відбувається в приміщенні, відкриваємо окна, щоб якомога більше свіжого повітря потрапило в приміщення. Що далі? Обов'язково треба спитати, чи вживає людина якісь ліки, які йому прописав лікар. Саме для серця, правильно? Саме для серця, чи взагалі. Це для чого? Ну, навіть якщо це не для серця, ми повідомимо швидку, що він їх вживав чи ні. Це важливо. Якщо для серця, ми питаємо його, чи вживав він вже їх до сьогодні, вжив ли він свою денну дозу. Якщо вжив вже, не треба йому ще. Якщо не вжив, допомагаємо йому їх прийняти. Також, українські протоколи надання першої допомоги дозволяють дати постраждалому з симптомами на серцевий напад пів таблетки аспірину. Це дозволяється. Але це якщо у когось все ж таки буде, правда? Так. Ну, це дуже таке велике виключення з правил першої допомоги, тому що в рамках першої допомоги ніякі ліки не даються. Але так як тут є загроза зупинки серця, це дозволяється. Пів пігулки аспірину, не більше. Пів пігулки. Якраз може допомогти, в принципі, правильно? Так, ще маленьке доповнення. Взагалі, то насамперед перша медична допомога повинна правильно діагностувати стан
правильно діагностувати стан людини, тому що ну, бувають такі випадки, коли просто людина падає, їй погано, а ну, люди, які не пов'язані, які не розуміють цей стан, вони можуть просто пройти повз і не надати якоїсь допомоги, не звернути уваги. І в них буде враження, нібито людина або п'яна, або це якийсь наркоман. Ну, так насправді дуже часто буває, і я сподіваюся, що нашим слухачам ось те, що сьогодні ви розповіли для них, стане обов'язково, можливо, не в нагоді, але принаймні вони зможуть зберегти чиєсь або ж все ж таки своє життя, і принаймні задумаються про спосіб свого життя та про своє здоров'я. Я хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітав Павло Бузнік, інструктор з першої допомоги Товариства Червоного Хреста України, та Ігор Зосімов, автор проєкту «Безпека та відповідальність». Я дякую вам і, звісно, бережіть себе. А на цьому будемо завершувати нашу програму «На всі 100». Для вас працювала Світлана Вовк, за операторським пультом Віктор Кінаш. 100% енергії ранку.